Формула успіху не буває простою, так і в донецького «Шахтаря». Звісно, передусім потрібно сподіватися на власні сили, але не менш важливо вміти скористатися слабкістю суперника. Вічний опонент донечан київське «Динамо» у цьому сезоні забуксувало від самого старту. Спочатку це стосувалося насамперед Єврокубків, і саме через невдачі на міжнародній арені якраз перед грою «Шахтар-Динамо» кияни залишилися без головного тренера. Відставка Газаєва – позитивний момент для «Динамо». Якщо до сьогодні відповідав за результат особисто Газаєв, то нині відповідальнішими будуть гравці команди. І мотивація футболістів буде набагато більшою, ніж останнім часом. Мірча Луческу – головний тренер футбольного клубу «Шахтар» 10 жовтня 2010 року. Можливо, відставка Газаєва і пішла на користь «Динамо», але вона не допомогла перемогти «Шахтар». Кияни під орудою Олега Лужного програли 0-2, і цей момент став своєрідним рубіконом чемпіонату. «Шахтар» набрав крейсерську ходу і до кінця року заробив собі гандикап на «Динамо» аж у 12 очок. І не лише українською прем'єр-лігою жив «Шахтар». Донечани з першого місця у групі вийшли до плей-офф Ліги чемпіонів, а навесні пробилися до чвертьфіналу цього турніру, практично не помітивши в 1/8 італійської «Роми». Для нас вони слабкі. Не хочу, щоб усі подумали, що «Шахтар» божевільний, але на сьогодні ми справді сильніші за «Рому». Дар'ю Осерна, капітан футбольного клубу «Шахтар», 8 березня 2011 року. Казка закінчилася після зустрічі з «Барселоною». 1-5 у столиці Каталонії. «Барса» виявилася для «Шахтаря» занадто сильною. На жаль, ми програли з крупним счетом. Ну, я вже говорив перед грою, що це сумасшедша команда, що навіть «Реал», «Арсенал» всі отримують. У Донецьку «Шахтар» знову програв, але цього разу в рівній боротьбі лише 0-1. Після чого президент «Шахтаря» заявив, що настав час ставити найскладніше завдання. Я переконаний, що ми йдемо правильним шляхом, і він приведе нас до перемоги в Лізі чемпіонів. Я 24 години на добу працюватиму на цю мету. Ренат Ахметов, президент футбольного клубу «Шахтар», 13 квітня 2011 року. Але не тільки «Барса» двічі обігрувала гірників у цьому сезоні. В один ряд із каталонцями стала київська «Оболонь». 1-0 удома і 1-0 у гостях. Між іншим, перша поразка «Шахтаря» на Донбас-арені. А в чому секрет? В «Оболоні» кажуть річ у самовідданості гравців. Вболівальник вибачить це, крім байдужості. Коли футболісти все віддали на футбольному полі, душу, серце для вболівальників, я думаю, що настоящий вболівальник це нормально оцінить. Звичайно, було десь везіння і в плані реалізації моментів, але все ж таки, мені здається, що у нас було більше бажання виграти в цих матчах. Остання гра з «Оболоні» змусила Мірчу Луческу замислитися про кадрові зміни, адже і тренер, напевно, вибачить усе, крім байдужості. «Шахтар» – команда високого рівня, і ми зобов'язані мати в запасі гравців, які відповідають цьому рівню. Вони мають замислитися над тим, як вони собі уявляють своє майбутнє в «Шахтарі». І це стосується не тільки українських футболістів, а й іноземців теж. Мірча Луческу – головний тренер футбольного клубу «Шахтар» 9 квітня 2011 року. Загалом ходу «Шахтаря» у весняній частині чемпіонату важко назвати непохитною. Крім «Оболоні», гірники програли «Карпатам». І тричі донечани лише в самісінькому кінці гри уникали втрати очок. Севастополю і Таврії переможні голи вони забили на останніх секундах гри металісту на 87-й хвилині. Якби тоді «Шахтарю» не вдалося здобути перемоги, черговий двобій з «Динамо» дістав би статус близький до чемпіонського. А так... Хто знає, чи є цей сезон найкращим в історії донецького клубу. Але точно можна сказати, що «Шахтар» цього сезону на голову вищий за решту українських клубів.